Вашингтон-Пост пише про те, що буцімто Трамп і Путін на Алясці будуть обговорювати поступки з боку України. Виглядає це дуже дивно. Володимир Зеленський вже висловив позицію України з цього приводу. Як ви зараз бачите, про що реально говоритимуть? Чи тут вже Трамп буде умаслювати Путіна на якусь прийнятну версію миру? Прийнятну, я маю на увазі, для України, зокрема. Ну окей, давайте тоді все розкладати по поличкам. Да? Десь, щоб це не звучало спекулятивно, або там як зрада, або як перемога. В такі, як дихотомії, любить сприймати новини наше суспільство, десь на превеликий жаль. Те, що і Трамп прагнув зустрічі з Путіним, і Путін, звичайно, очевидно, прагнув зустрічі з Трампом, це, я думаю, зрозуміло давно всім. Звичайно, більше в зустрічі зацікавлений Путін, а оскільки Трамп загнав, скажімо, його в незручне положення, шантажуючи тими самими санкціями, вторинними, які б дійсно нанесли значної шкоди економіці Російської Федерації. Тут немає жодних сумнівів, тому що, по суті, воно могло покласти їхню нефтяну галузь, а це їхній перша стрічка в дохідності експортних продажів. А по суті, це є те, за рахунок чого економіка Російської Федерації ще знаходиться на плаву. Ну, тобто ситуація була критична. Або Трамп застосовує буквально коли, 8 числа, не сьогодні, а точніше вчора, застосовує санкції, або Путін намагається десь переграти цю гру. Десь приблизно такий фінт, пам'ятаєте, він робив, коли минулого разу, ще в травні, зібралися в Україні там представники країн коаліції охочих, зізвонювалися з Трампом і казали, що от якщо в понеділок Путін, не піде на всеосяжний сізфаєр, тоді усі країни коаліції охочих Європейського Союзу разом з Сполученими Штатами введуть там такі пекельні санкції, від яких там ніколи не оговтується російська економіка. Що зробив Путін? Путін просто зателефонував Трампу і запропонував стамбульський перемовний формат, де він, по суті, вивів, чому був, до речі, дуже радий Трампа з перемовного процесу, кажучи, що не переживайте, ми зараз точно про щось домовимося. Ну і відповідно це і Трамп отримав гарний пас, щоб не вводити відповідні санкції. Ну, а європейці зорієнтувалися по Трампу, що також не потрібно їх вводити. Зараз, в принципі, зробив Путін те саме, тільки його угода, скажімо, така умовна угода з Трампом, вона набагато масштабніша, як на мене, ніж минулого разу. Минулого разу це просто була, скажімо, певна така хитрість. Він знов обвів Трампа навколо пальця. А тепер він збирається вже грати по-серйозному. Путіну потрібен двосторонній трек і особиста зустріч з Трампом якраз напередодні 2 вересня, тої самої зустрічі в Пекіні, на яку Сі Цзіньпінь вже запросив Трампа. Це річниця, ювілейна річниця завершення Другої світової війни. І от до цієї події, звичайно ж, Путін буде намагатися підійти, ну, скажімо, в максимально сильній позиції, як мінімум мати політичну домовленість про те, що з нього там знімуть частину санкцій. Ну, а для Трампа також потрібно, щоб на тій зустрічі, якщо він вирішить все ж таки на неї поїхати, це була не зустріч 2 проти 1, а щоб, в принципі, Російська Федерація займала більш нейтральну позицію, а не повністю кренила в сторону Китаю. Як на мене, перш за все, з підготовкою до можливої цієї зустрічі пов'язаний із зміщенням дедлайну Трампа з 50 до 10-12 днів. І оці турбоподії, які зараз розгортаються на російсько-американському треку. Тому що неозброєним оком видно, що події просто несуться, а для того, щоб вони неслися в такому темпі, потрібна дуже серйозна мотивація. І направду, для того, щоб переконати Трампа, що це не чергова хитрість,
Російська Федерація мала на зустрічі з Вітхофом виходити з серйозним пакетом. До речі, я думаю, вже багато хто читав, що якраз таким базовим перемовником використовувала Російська Федерація Нетаньяху, прем'єра Ізраїля, який і намагався домовитись про те, що Вітхоф прилетів до Москви відповідно на перемовини з Путіним. Там було декілька телефонних розмов, і багато хто запитував, чому Вітхоф зупиняється в Ізраїлі перед тим, як полетіти до Москви. Тепер ми вже і на це запитання також отримали дуже чітку відповідь. І враховуючи навіть, хто був в кабінеті, хто зустрічав Вітхофа під час його візиту до Москви, враховуючи, що зустріч відбувала все ж таки з Путіним 3 години, це дуже серйозно, враховуйте, що сторони знали, чого вони їхали, сторони розуміли, про що йде мова, велася, я думаю, серйозна підготовка до цієї зустрічі. Тобто це вони не просто там почаювати, поїхали там баранок поїсти. Ні, вони обговорювали серйозне питання, оскільки там був Ушаков, оскільки там був Дмитрієв, то порядок денний цієї розмови, він в тому числі був заточений під економічну частину. І тобто тема російсько-української війни, як на мене, вона використовується Трампом виключно як фасадна тема для того, щоб проводити зустріч з Путіном, для того, щоб запускати двосторонній трек взаємовідносин, тому що ті теми, які, скажімо, також могли бути на столі, реально бути на столі під час їхнього спілкування Вітхофа та Путіна, вони більш економічного змісту. А все ж таки врегулювання другої за розміром, за інтенсивністю, за масштабністю війни на європейському континенті після Другої світової війни, це направду серйозно. І тут ніхто не буде Трампу задавати запитання, навіщо він погодився або навіть сам ініціював відповідну зустріч з Путіним. Так от, що там могло бути? Там могла бути, звичайно, зав'язане питання Арктики. Ми зі слів самого Трампа давно знаємо, що він цього прагне. Там могла бути зав'язане питання по рідкоземам, тому що Сполучені Штати, ми про це з вами не раз говорили в ефірах, тотально залежить їхня високотехнологічна галузь від постачання рідкоземів з Китаю. На Російській Федерації чи багато цих рідкоземів? Ні, не настільки багато, можливо, як би їм хотілося і хотілося Трампу, але потрібно визнати, що вони там є. І Трамп сподівається, що це також буде можливість диверсифікувати, відповідно, свою залежність від цієї сировини, рідкоземів, яка йде з Китаєм. До речі, можливо, зараз скажу резонансну річ, можливо, десь частково конспірологічну, але все ж таки, я думаю, що і потрібно сказати. Можливо, навіть тема Зенгізурського коридору була на столі під час тих самих перемовин в Москві. Тому що ми ж чудово розуміємо, що давно ввівся діалог з Вірменією, зі сторони Туреччини, зі сторони Азербайджану, про те, що все ж таки необхідно відкрити Зенгізурський коридор. Тому що коли коридор проходить по території Ірану, який перебуває, по суті, в зараз складному становищі, це великі ризики для логістики, і для Китаю, який також великі ставки робить на цей логістичний коридор. Варіант з Іраном є небажаним, м'яко кажучи. Зенгізурський варіант його б набагато більше влаштував. Але сторони все одно продовжували, так би мовити, залишатися в діалозі. Хоча й були певні позитивні маяки, вони вже той договір, який був презентований у Вашингтоні, я вже з базою його, з проектом його ознайомлювався ще декілька тижнів тому. Тому я можу сміливо сказати, що цей діалог точно не був ініційований президентом Сполучених Штатів Америки, а був, по суті, ним легітимізований і фіналізований. Але, про що я кажу, на Вірменію все одно продовжує серйозно впливати Російська Федерація. І без відмашки з Кремля фіналізувати питання Зенгізурського коридору і назвати ще його коридором Трампа і передати його, по суті, під керівництво Сполучених Штатів Америки, я думаю, було б мало реалістично. Хоча так, звичайно, Росія втрачає на Кавказі вплив, Росія, скажімо, негативу багато на Росію і з боку Азербайджану, і з боку Вірменії, але разом з тим
на такий крок без відмашки Кремля направду навряд чи б наважилися. І от, до речі, цікаво сьогодні радник Аятоли Ірану, от в підтвердження нашої версії, наших слів, прокоментував, що Іран не дасть можливість для відкриття Зангезурського коридору, тому що в ньому він бачить загрози для безпеки Ірану і регіону в цілому, і він не буде дивитися на позицію Російської Федерації з цього питання. Ну, чим, по суті, в Ірані натякають, що там передача Зангезурського коридору Сполученим Штатам Америки, ну, під таке кришування свого роду, було погоджено з Російською Федерацією. І я не виключаю, направду, що це, направду, можливо, було навіть ініційовано для Путіна, що він був максимально мотивований і, як говорячи мовою Трампа, він бачив карти в руках Путіна і Російської Федерації і був готовий до відповідних конструктивних перемовин. Тому, от, повертаючись до базового нашого питання, до все ж таки російсько-української війни, до великої кількості зараз інсайдерської інформації, непідтвердженої, неофіційної, про те, хто що кому запропонував, які обміни, які позиції. Ми маємо дуже чітко усвідомлювати, що 15-го числа на цій самій анонсованій зустрічі двосторонній, підкреслюю, між Трампом та Путіним, не буде фіналізуватись питання російсько-української війни. Воно тільки, ще раз підкреслюю, є фасадним. А от фіналізуватись воно може на якісь певні проміжній стадії, якраз після ініціювання наступної трьохсторонньої зустрічі уже за участю України, і бажано, звичайно, було б, щоб в ній приймали участь наші європейські партнери. І от до цієї зустрічі, направду, ми вже маємо бути максимально готові, ми маємо максимально бути синхронізованою позицією з нашими європейськими партнерами, і це має бути дуже чітко донесено до американців, щоб наша позиція не стала частиною їхньої позиції. Тому що, враховуючи ці штанги, які вже, скажімо, відверті американці допускали за ці півроку перемовного процесу, вони не зовсім орієнтуються в нашому глибинному конфлікті з росіянами і не зовсім звикли до такої політики подвійної гри з боку Російської Федерації, і що завжди вони розставляють пастки, причому для всіх, яких на перший погляд може направду і не бути. І от знову ж таки, навіть ми з вами сьогодні згадали про Зангезурський коридор. Це ж цікава історія, тому що буквально вчора, якщо я не помиляюся, відбувся жорстка розмова між Сі Цзіньпінем та Путіним. Чому вона відбулася? Чи позавчора, це потрібно поточнити? Як на мене, якраз через Зангезурський коридор. Тому що коли, по суті, Росія була причетна до фіналізації рішення по Зангезурському коридору, це, як на мене, серйозна палка в колеса Китаю. Тому що він же сподівався налаштувати суходольний взаємозв'язок між Китаєм та Європейським Союзом. Це їхня стратегічна ціль. Вони стільки грошей та часу поклали на те, щоб дійти до багатих європейських ринків, а тепер росіяни, які називають себе стратегічними партнерами, поставили їх в дуже незручне положення. Тому що через Зангезурський коридор, якщо йде їхня логістика, вона повністю залежить від Сполучених Штатів Америки, від їхнього стратегічного опонента. Є ще два варіанти. Або йти через Грузію, яка також зараз контролюється росіянами, або безпосередньо йти через територію самої Російської Федерації. Тобто, я думаю, що направді в Пекіні дуже сильно підгоріло за наслідком того, що відбулося. Я думаю, що їхня розвідка, їхні дипломати, звичайно, розуміють, що тут без російського сліду, враховуючи оцей динамічний розвиток російсько-американських взаємовідносин, тут точно не обійшлося. Тому, якщо певне зараз коротке резюме зробити, думати, що нас хтось просто примусить щось виконати, чи росіяни, чи Трамп, я думаю, не вартує. Тому що без погодження з Україною будь-яке питання по Україні, воно просто-напросто буде нелегітимним, незаконним і не обов'язково буде, відповідно, на нього якось там реагувати навіть, розумієте? І це чудово розуміють в Європі, це чудово розуміють в Америці, і тому уже, направду, на рівні радників з безпеки відбувається діалог
з американськими партнерами, з європейськими і безпосередньо з Україною про майбутній, скажімо так, перемовний процес і межі можливих компромісів в тих самих територіальних питаннях, про які казав Вітхов, і про які натякнув сам Трамп, натякаючи на якийсь обмін. Ви знаєте, я тут все ж таки прихильний стояти на позиції, яка прописується в Конституції України, і дійсно повторити слова нашого президента Володимира Зеленського, що ми територіями не торгуємо, і всі питання по територіям чітко зазначені в нашій Конституції. Все, що, скажімо, на чому можуть натякати чи прямо говорити наші партнери відносно того, щоб ми чи відмовилися, чи заморозили конфлікт, чи вийшли з Донецької, Луганської області, це не може вирішуватись на рівні, припустимо, президента України, і так чи інакше, якщо навіть нас примусять це питання обговорювати, то тут ми можемо сміливо виходити на референдум. Звичайно, це буде нести певні безпекові загрози для України, це очевидні речі, але я думаю, що результати такого референдуму будуть абсолютно очевидні, тому що я не думаю, що українці, які вже більше 10 років воюють з росіянами, просто так зараз готові віддати навіть ті міста, які навіть ще не знаходяться під російською окупацією. Це, направду, може призвести до просто розколу внутрішньополітичного в Україні, можливо, навіть до ще більш жорстких наслідків, про які навіть не хочу говорити в прямому ефірі. І це, до речі, являється одною з тих самих пасток з боку Російської Федерації, про які я завжди говорю, що їх потрібно буквально по молекулам розкладати, і враховуючи, що ми вже знаємо, як працює Російська Федерація, формуючи свої і ПСО, свої міфологеми, гібридну в кінці кінців доктрину Герасимова, показати і вже прогнозувати можливі ті наслідки, на які сподівається Російська Федерація. Наприклад, знову ж таки, багато писали в російських ЗМІ про пропозицію з боку росіян по частковому сісфайру в повітрі. Я задаю логічне запитання. А чому, коли наш президент пропонував рівно те саме, десь приблизно скільки, півроку чи рік тому, я вже не пам'ятаю, була запропонована сісфайр в повітрі та на морі. Більше того, потім Трамп сам запропонував, що це був взагалі всеосяжний сісфайр, додавши до того землю, де росіяни категорично на це не пішли. А зараз, відповідно, вони самі пропонують, знову ж таки, з непідтвердженої інформації, з пропагандистських російських ЗМІ, але я розцінюю таку вирогідність, як можливо, сісфайр в повітрі, тобто припинення вогню в повітрі. Як на мене, тут також серйозно покладається міна росіянами, тому що таким чином може, скажімо, нас вести Путін по коридору наближення до виборчого процесу. Натякаючи, що, як завжди, легітимність, що потрібно буде з кимось підписувати якісь мирні угоди. І от в коридорі цього політичного процесу росіяни хочуть, щоб, відповідно, ми дійсно загрузли у внутрішньополітичному протистоянні, яке воно дуже щедро, засіють грошима. Нас буде дуже важко відрізнити після цих картонкових історій, який мітинг мирний, який не мирний, який проплачений, який не проплачений, що там буде по питанням ТЦК чи ще по якимось питанням. Одним словом, дійсно, в росіян зараз максимально великий спектр можливостей відкрився в світі останніх подій внутрішньополітичних в Україні по нашій же дестабілізації. І, як на мене, варіант з сісфайром в повітрі – це з однієї сторони пас Путіну, точніше Трампу, щоб його не діставали ЗМІ американські, кажучи, що після будь-яких контактів з росіянами потім Путін обстрілює мирні українські міста і гирнуть мирні люди, щоб йому не відповідати більше на ці запитання. Але з іншої сторони, це ж також дуже вигідно росіянам, тому що в такому разі нас, українців, нічого не буде відволікати від внутрішньополітичного протистояння. Тому, ще раз підкреслюю, вже підводячи відповідну риску під цим блоком питання, нам потрібно бути дуже обережними зі всім
що пропонує російська сторона, десь вести свій діалог максимально суб'єктно, підсилювати його обґрунтуваннями, професійними думками експертів з безпеки, дипломатів, європейськими партнерами, для того, щоб цей діалог, який передував би, скажімо так, хоча б якимось навіть попереднім домовленостям, щоб він був максимально холоднокровний, професійний та прагматичний. Тому що в іншому разі, якщо ми просто попливемо з вами, друзі, по течії домовленостей між Трампом та Путіним, ні до чого хорошого ми, звичайно, не доберемось. Безпекова зустріч важлива для нас. Візьмуть в ній участь представники, як я вже сказала, Сполучених Штатів, України та Європи. От на вашу думку, в нинішніх умовах чого очікувати? Про що йтиметься? Чи отримує Україна додаткову підтримку від партнерів в нинішніх умовах заяв, які лунають? Кого тут називати партнером? Я Віткофа, очевидно, в партнери зарахувати не можу. Кіт Келлог був, можливо, тією людиною, яка і Трампом була делегована для того, щоб вирішували питання, але ж він не сподобався Путіну. Трамп взяв Віткофа. Віткоф, ми з вами говорили, Віткоф вивчав міжнародне право а міжнародну політику по серіалах. Що ви хочете від Віткофа? Помолились колись вони, втягнули Трампа в такого роду молитви, там іконку передавали. Віткоф не знав тоді, говорячи про 5-6 областей, не знав тоді, що Запоріжжя і Херсон не є російськими. Одне фактично, вони ніколи не були і не будуть, але на той момент Запоріжжя взагалі до нього навіть не діставала, а Херсон був звільнений. Тому йому байдуже, він там займається своїми справами, очевидно. Тому партнери я точно його не можу зарахувати. А наші європейські партнери і союзники, вони залежать від США, тому що завжди є загроза того, що Трамп, була загроза набагато більша, зараз вона менша, але все одно Трамп, вам не подобається, то я виходжу з цих перемовин, що хочете, то й робіть. Як 18-й пакет санкцій буде імплементований. По-перше, там різні трампісти Орбан і Фіц, вони будуть продовжувати кожні півроку, висуваючи свої вимоги. І яким чином, наприклад, та сама Естонія буде зупиняти російські підсанкційні танкери, якщо вона не буде збивати російські літаки, ми прекрасно це розуміємо. Я вже кажу про той кейс, який відбувався. Хотіли затримати російський танкер підсанкційний, підігнали літак, відігнали естонський цей катер сторожовий. Тому ми маємо це розуміти. І ми маємо розуміти про те, що так чи інакше за наш рахунок Трамп вирішує свої питання. Так, в день, коли Росія починала окупацію Грузії в 2008 році, в цей день Трамп практично підписав остаточне вишвирнення Росії з Закавказя, про що ми не раз говорили. Тобто практично ослаблена війною з Україною і затиснута в оці, перемир'я, всі ці перемовини з Трампом, вони ніяк не відповіли на те, що там відбувалося. Раніше цього не могло би відбутися. І Росія зразу спровокувала би якийсь конфлікт, вона там практично панувала 200 років. Але зараз там вже, бачите, Західно-Руський коридор дозволяє практично на сьогоднішній день вже без Росії вирішувати ці питання і називаються ім'ям Трампа. Тобто Трамп свої дивіденди утримує, Туреччина утримує. Все за рахунок нас. Що тут говорити? В партнера навряд чи це можна зарахувати. Але не тільки це стосується нас, знаєте, це прислів'я, не прислів'я, а максима Д'Ізраїлі, що України немає постійних друзів, є постійні інтереси. І ми маємо розуміти, що такі самі інтереси у тих, кого ми хотіли би називати друзями. Але в них також немає постійних друзів, у них є свої інтереси. Сподіваюсь, що зустріч політичних радників за присутності Джей Ді Венса. Джей Ді Венс, звичайно, також навряд чи є людиною, яка дбає про інтереси України більше, ніж про інтереси свої власні політичні. Його Трамп вже назвав фактично найбільш таким, що відповідає бути преємником, після того, як буде Трамп. Хоч його брат двоюрідний воював в батальйоні Да Вінчі, але ж ми розуміємо, що навряд чи його можна зарахувати в союзники України або тієї самої Європи. Пам'ятаєте, холодний душ на європейців на конференції з питань безпеки в Мюнхені від Джей Ді Венса. Тому сподіваюся, що Кір Стармер
Сподіваюсь, що Макрон, Фрідріх Мерц, вони пояснять принаймні Джей Ді Венсу, що те, що там не дочув чи не почув цей Вітьков стосовно того, яким чином нам пропонують обміняти наші території на наші ж території, в обмін на навіть і не мир, а перемир'я, і того перемир'я таке, яке буде зірване в будь-який момент, тому що бачимо, що тільки Путін висуває умови, вони залишаються максималістськими і чомусь йдуть на його умови, а нам пропонують батіг досі. І тому зрозуміло, що у ці речі він там щось не почув, він думав, що треба буде обмінятися, про що говорив Трамп, що означає, що там ніби там росіяни Запоріжжя, тимчасово окупованих територій Запоріжжя, там Херсонської області, або з моєї Миколаївщини, той самий Кінбурзький півострів, Кінбурзька коса, вони нібито, значить, можуть десь так росіяни їм поступитися, обміняти наші території на наші території. Але навіть тут не йдеться. Навіть тут йдеться про те, що отут віддайте нам навіть те, що Україна тримає, що ми ще не захопили, каже, а ми вам обіцяємо там далі не наступати. Ну, це хіба земля в обмін на мир чи мир в обмін на землю? Ні. Нам це не подобається. Ми маємо чітко заявити нашу позицію, що за нашою спиною ми не дозволимо домовлятися, що нас не треба запрошувати до того столу, на якому вже пообідали, в якості тих, хто буде там стояти, значить, прислуговувати і потім їсти, значить, з цього барського стола. Ми не зможемо це питання реалізувати, має сказати наша влада, як би, можливо, комусь там не хотілося, тому що це питання буде нелегітимне, неконституційне, і я не бачу можливості легітимізації, я про це не раз говорив, через референдуми. Ну, от ви знаєте, заговорили ви про Венса з Віткофом. І Більд пише, що між Віткофом і Рубіо багато розбіжностей, і чомусь Венс займає саме позицію Віткофа. Стосовно того, чи повинні, наприклад, європейці бути долучені до переговорного процесу, от Віткоф і Венс переконані, що не мають, а європейців мають лише інформувати про плани Трампа. І це дуже дивно виглядає в контексті того, що саме через НАТО Трамп хоче постачати нам, відповідно, зброю, ну і за гроші НАТО. І ще тут цікавий момент, що та зустріч у Великій Британії, про яку ми вже говорили, пройде саме під головуванням Венса. Я чому і запитую, власне, чого чекати, тому що у Венса така неоднозначна досить позиція. Зокрема, і Більд пише, що вони з Віткофом десь плюс-мінус одних поглядів, а погляди Віткофа, вони заплутані. І на європейців вони таке враження справили, як ніби Віткоф є такою перевантаженою з одного боку людиною, а з іншого боку малокомпетентною, коли йдеться саме про питання українських територій. Чому саме Венс зараз головує і має вирішувати відповідно безпекові питання на цій зустрічі у Великій Британії? Чому саме він є представником від Сполучених Штатів? Я маю на увазі, наскільки ви бачите його позицію, наскільки він компетентний, ну і якщо дійсно його будуть розглядати як наступного президента Сполучених Штатів, то його позиція щодо України, як ви її бачите? Я не бачу, насправді, його на посаді президента, але питання в тому, що він з цим не погодиться. Про цей прогноз ми поговоримо пізніше. Я не думаю, насправді, що він буде президентом, і тут стосовно його перспектив ми завершимо. Ну, з мого боку, принаймні, якщо захочете, я можу говорити, але насправді зараз це не цікавить, що там буде через 3 роки. Я вважаю, що він просто там присутній за посадою. Просто ви назвали слово стосовно Віткофа некомпетентний, ну це дуже м'яке слово. Ну, він абсолютно дупляно відбиває в тому, що називається міжнародне право і політика. І покажіть мені, будь ласка, де він домігся, де його успішний кейс. Він там розповідав щось там, це ж з його там, він же там забудовник нью-йоркський, да, разом з Трампом. Він же там, очевидно, розповідав щось Трампові, що ми там в Газі построїмо город-сад, ми там, значить, щось будемо робити. Ну, це ж параноя, да? Ну, яке воно має відношення до реальної дійсності? Реальна дійсність така, що коли Ізраїль не погодився на те, щоб потакати терористам, я зараз не втручаюся в ту проблему, я кажу, як воно існувало. Тобто там також намагалися вирішити питання
з тим, щоб вже домовлятися з Хамасом, а це означало, що вони би перемогли, тому що їхня задача ж була не окупувати там Ізраїль або не деокупувати там ті території, які вони вважали там палестинськими, або не визнання палестинської держави, яка тільки відсунулася після цих терактів 7 жовтня позаминулого року. І задача була для того, щоб примусити йти на поступки і перемагати, тому що вони захопили заручників і обміняли їх на те, що вони не будуть покарані. Ну так само діють терористи. Ну скажіть, будь ласка, Вітков щось там заслуговував на якісь такі речі, коли він розповідав про те, що Трампові, що треба попросити Путіна, тому що Путін впливає на Іран, Іран на Хезболу, і там ми можемо якось це говорити. Ну, говорив про це Путін. Ну, як це відбулося? І той самий Трамп. Відбулося зовсім по-іншому. Ізраїль розбомбив ППО Ірану, Ізраїль закінчив, або відсунув загрозу цієї самої Хезболи, і Трамп приєднався до Ірану і зробив це своєю перемогою, приїхавши на саміт НАТО в, значить, ореолі слави. Ну, таким чином це відбувається. Ще раз наголошую, навіть там це ми допомогли послабити Росію, яка не могла відреагувати ані в Радбезі ООН належним чином, ані допомагати Ірану, тому що вона залежить від Ірану. Таким чином діяли. Це не Вітков, там в перемовинах, там, не знаю, там з Дмитровим, вони там якісь там червоні лінії просували, десь там вони чомусь домоглися. Ні. На Кавказі, я вже казав, що Україна послабила Росію, вона була затиснута перемовини, не могла провокувати Азербайджан або Вірменію, що вона робила 200 років, і фактично там тримала, була бенефіціаром і стейкхолдером, і фактично формувала порядок денний на Південному Кавказі. Але вчора ми побачили, що в річницю вторгнення Росії в Грузію фактично Росію остаточно вишвирнули за Кавказія, і ми з вами про це також говорили. Але це ми зробили, і за наш рахунок вирішують питання, політичне питання, ті країни, які зараз я вже називав, ну і плюс ще Туреччина. Тому не Вітьков. Вітьков не розуміє в політиці, він дуже далекий. Ну, Кіт Келлог, очевидно, не влаштовував неоднозначно Путіна, і ну тому ми маємо говорити про те, що ну дуже було би, до речі, інформував вже той самий Вітьков політичних радників і інформував лідерів цих країн. Ну і потім Більд пише про те, що він неправильно розумів Путіна. Тобто ми маємо страждати, тому що Вітьков досі користується перекладачами Путіна, і ми маємо зараз розшифровувати, хто щось зрозумів, як в тому анекдоті про значить, дядю Філю, який нібито виграв $1 мільйон. Ні, не виграв, а програв. І ну і там, значить, ми пам'ятаємо цю історію. Ми маємо залежати від того, як там у Віткова щось там в одне вухо влітає, з іншого вилітає. Ні. Тому Вітков практично людина, яка некомпетентна, і його туди посилати не комільфо, і він же показав свою некомпетентність. Очевидно, думаю, що і Трампові також. Кіт Келлог не підходить, ну а віце-президент країни, і людина, яка за посадою там практично очолює там Сенат, і від його голосу залежить рішення в Сенаті, ну десь так Трампом і нашим союзникам-партнерам підходив на те, щоб ну десь модерувати ці процеси, які ми чомусь називаємо перемовинами. Його політичні погляди я знаю. Він ну на порядок, на 2 порядки, ну на 3. Ну просто не можна бути більш некомпетентним, ніж Вітков, але більш компетентний. Ми побачили його вміння навіть тоді в овальному кабінеті атакувати. Мені він не подобається, але Єльська школа юриспруденції є дуже потужною школою, відомою в світі. Його біографію ми знаємо. Він написав книгу, за цією книгою зняли популярний фільм Netflix. Ну, ми маємо розуміти людину, яка народилася, виросла в складних умовах, все це виглядав зубами, значить, оці мажорчики, політики для нього є людьми, яких він не сприймає. Він понятійно, я як людина з Миколаєва його розумію, він там з-під Цинциннаті, з іржавого пояса, я з Миколаєва, який також був практично розграблений, пограбований, заводи були всі закриті, ті, які там добивали. От ці 3 роки до того вони пограбовані були, люди були викинуті на вулиці. Тому я розумію його, як він вигрібав, яким чином його ставлення, психологічне ставлення, психотип, я його прекрасно розумію. І ну, думаю, що він небезпечний з точки зору своєї агресії, своєї позиції, небезпечний переговорник. Я ще до того, як була зустріч в овальному кабінеті, казав про те, що на конференції в Мюнхені безпеки, де він був, з ним перемовини були би надскладними для Зеленського. Нагадаю, що і рік тому він також
говорив про те, що власне він і досі відстоює на тих самих конференціях. Тому Джей Ді Венс буде відстоювати жорстку позицію, так як він бачить інтересів США. А інтереси США в тому, що перепрошую, за наш рахунок ще раз, але вони даруть таки Путіну те, що Ліндсі Грем назвав, а я отак стісняюсь. Тому ми маємо розуміти, в інтересах Америки вони насправді на сьогоднішній день практично послаблюють друзів Росії, послаблюють Росію, намагаються десь впливати на неї, а впливаючи на неї, вони впливають на Китай. Десь таким чином вони бачать. Це не я, а я відповідаю на ваше запитання, які і чиї інтереси представляє той самий Джей Ді Венс, не дивлячись на те, що все не співпадає навіть з тими поглядами в його власній родині, з тими поглядами фактично таких республіканців, які насправді знають, що відбувається. Вони не співпадають з поглядами переважної більшості американців, яким, до речі, дуже сподобалася риторика Трампа, який також, як колись Рейган в 84-му році, простукуючи по мікрофону, сказав: я починаю бомбардувати Росію. Пам'ятаєте? А після того почалися ті процеси, які розвили Радянський Союз. Зрозуміло, що не тільки від слів Рейгана, але це подобалося американським громадянам. І зараз така войовнича риторика Трампа подобалася не тільки мені, не тільки нашим глядачам. Там віримо ми, не віримо Трампу, це вже інше питання. Подобалася риторика, подобалося дії стосовно патріотів, подобається те, що фактично він вимагає, і вони ухвалили рішення, я кажу про країни ЄС, наші союзники, партнери, збільшити свої видатки на оборону власну і на допомогу Україні. Все це ті плюси. Та сама Швейцарія буде зараз в схемі, на яку ми не могли би навіть подумати. Швейцарія колись відмовлялася від того, щоб постачати нам під німецькі гепарди ці боєзапаси. Німці мали викуповувати завод в Іспанії, інвестувати туди мільярди для того, щоб налагоджувати виробництво для наших гепардів, переданих Україні гепардів, викуплених навіть в країнах Близького Сходу, гепардів дуже ефективних в боротьбі з шахедами. А ті самі снаряди сьогодні, та сама Швейцарія, вона розглядає питання, яким чином фактично її примусили за проплачені вже нею ті самі патріоти, значить, віддавати їх Німеччині, а Німеччина віддає чи буде віддавати нам свої патріоти, яких вона вже і так видала своїх чверть. Це політика Трампа, так от вони бачать. Я абсолютно проти того, щоб вести перемовини, абсолютно проти того, щоб приєднуватись до них, коли практично твоєю спиною вже домовились. Пам'ятаєте слова Дона Корлеоне, синові Майклову: якщо тобі запропонували перемовини, то значить це вони домовилися за твоєю спиною. Запам'ятай, це Майкл. Так діє кримінальне право, так діє право сили, так діє ресурси, реалполітик. Але ми не маємо погоджуватись на те, щоб піднімати разом з ними ручку, вважаючи, що нам вигідно те, що нам пропонують не мир, і нам пропонують обмін наших територій на наші території. Я не думаю, що це було легітимізовано в Україні, як би, можливо, Джей Ді Венсу цього не хотілося. Абсолютно з вами погоджуюся. І давайте поговоримо, якщо ми вже з вами заговорили про різних персонажів, яких ставлять в той чи інший момент вирішувати питання російсько-української війни, давайте поговоримо про Лукашенка. Він періодично пропонує свої послуги як свого роду путінського наближеного, путінського нашіптувача, як він себе вважає, саме трампівській адміністрації. І буцімто представники трампівської адміністрації 5 разів з початку каденції вже літали до Мінська. І зараз от Лукашенко напередодні видав таке інтерв'ю виданню «Тайм», в якому деякі тези просто на голову не налазять, те, що він говорив. І складається відчуття, що незрозуміло, по-перше, навіщо було це інтерв'ю, але складається таке відчуття, що Путін зараз його поставив на місце Медведєва, аби Лукашенко тепер виконував роль ось цього шута. Ви як бачите його задачу, його роль, і от вчорашнє інтерв'ю, для чого воно було? Якщо інтерв'ю зробили і його дивилися, навіть ми з вами обговорюємо, очевидно, значить, воно було комусь потрібне. В цих намаганнях, значить, провести червоні лінії під час війни, я відсилаю від свого бачення, що неможливо. Намагаються висмикувати різні кейси угодами,
значить, від цих глобальних процесів. Ну, ми маємо розуміти, так, навіть коли ми говоримо про там процеси, які йдуть щодо там тарифних якихось там накладань на країни, які торгують з Росією, верніше купують і нафту, і газ. Ми ж маємо розуміти, що це ж не антиросійські санкції, це вони стосуються не тільки антиросійські, вони стосуються Індії, Китаю, Бразилії, Туреччини. Треба пораховувати ризики, треба говорити про ними безпосередньо. Якщо немає третейського судді, а саме Трамп вважає себе цією міжнародною інституцією, тому що інші дійсно дискредитовані, а так завжди буває. Політична воля проти інституцій, які дискредитовані, ну те ми завжди говоримо, от політична воля. От вважайте, дивіться, тепер от вона політична воля в своїй такого роду уособленості. Тому Лукашенко це також, Кіт Келлог до нього літав, ну намагається промацати позицію, чи можна розкачати цей люфт, тому що Лукашенко практично ну десь так за рахунок Сі Цзіньпіна намагався залишити частину свого суверенітету. Пам'ятаєте, як новичком, я абсолютно переконаний, що отруїли його міністр закордонних справ, який мав власну комунікацію Макея. Я думаю, що насправді це також був сигнал самому Лукашенка. Лукашенко взагалі, знаєте, найбільш постраждалий від того, коли Путін прийшов до влади, бо саме він фактично дуже вдало експлуатував у цій нової пісні чи старої пісні «А главном», там, значить, Радянський Союз і таке інше. Путіна, до речі, підтримували тоді якраз ті хороші русські сьогоднішні, де якраз так звані демократи. А Лукашенко був якраз уособленням того, значить, що от в минулому все було хорошо, і колбаска, значить, по 2,20, і в котлах єгипетських було гарне варево, ну і рабство, але саме головне, що жили ми, як вони вважали, щасливо. Ну і наша влада, врачі, також десь так до того часто поверталися до широкомасштабного вторгнення. Але тому питання в тому, що намагаються розкачати ці люфти, використовувати наявні можливості. Ну так діє реалполітик, якщо він нелегітимний президент, але вважається, от, значить, з часів Кісінджера, ну реальна влада ж у нього, ну так, де юре він нелегітимний, але де-факто, ну от бачите, з ним треба говорити, тому що інші владу там не мають. Тому десь таким чином вони говорять. Ну а те, що говорив Лукашенко, ну я перепрошую, ну він терпіла, ну насправді, тому що його ж поставили перед фактом, і він дуже сильно боявся, що отримає відповідку, тому що тоді, коли ракети летіли з-під Мозиря, били по нафтобазі у Василькові наприкінці лютого 22-го року, то зрозуміло, що якби з-під Василькова полетіли туди ракети і влучили по Мозирському нафтопереробному заводу, які разом з Новополоцком дають, ну не знаю, там може більше половини того, що має Білорусь навіть сьогодні, то думаю, що проблеми в нього були би. Мало того, ми спокійно могли би заходити туди, звідки пішли ті самі війська. Він же там обіцяв нам про те, що з Білорусі підуть тільки трактори. За тиждень до війни Резніков цитував в ефірі, де я був, казав про те, що от дивіться, йому міністр оборони Хренін заявив про те, що, значить, жодного наступу з території Білорусі не буде. Ну, Хреніни Хренінами, але ми ж маємо розуміти, що Білоруси заручники. Я знаю добру ситуацію в Білорусі, всередині Білорусі дуже добре знаю ситуацію. Білоруси дійсно бояться поразки Росії, тому що вони відчувають, оце їх взяли в заручники, цей стокгольмський синдром, що хочете. Вони знають, що поразка Росії означатиме, що вони будуть розплачуватися за те, що вони були союзниками Росії. Так, не ті люди, які виходили проти Лукашенка, але сама Білорусь, вона має і буде страждати від того, що значить, Росія програла в цій війні, яку вона почала, в тому числі з території Білорусі. Тому те, що він буде говорити, ну це ж параноя. Ну стояв він, показував, откуда, значить, буде там мала бути там загроза. Значить, мали ми там десь наступати першими. Зараз він розповідає про те, що ну це ж російські війська виходили з Білорусі. Ну пішли вони просто отак, через Україну. Ну яка різниця йому? Звідки вони, значить, куди вони будуть? Це ж їхнє право. Він фактично мавпує Путіна. Його так звані успішні політики. Пам'ятаєте, коли Путін був руко не потиснутим на зустрічі Великої Двадцятки в Брізбені в Австралії, коли прем'єр-міністр Австралії і Канади сказали, що ти маєш вибачитися, він сказав за MH17, а ті інші сказав взагалі, що ти там, значить,
робиш в Україні, 14-й рік. Путін полетів раніше і розпочав практично розкладати те, що зараз вже є його пасивами, але тоді вони були і активами. Він розпочав через генерала Сулеймані, ліквідована, до речі, при Трампові, розпочав війну в Ємені. Вони тоді активізували ситуацію з іділами. Нам говорили в 2016 році, що Трамп однозначно поміняє Сирію на Україну. Пам'ятаєте? Все це відбувалося тоді, коли Путін створив міграційну проблему. Тобто він, бомбардуючи Алепо, наприклад, Алепо, не тільки Алепо, він фактично спрямував мільйони людей, жінок, дітей через Туреччину, створивши проблеми для Ердогана, для Туреччини, далі Балкани, далі вся ксенофобія того самого Орбана. Звідси частина того, що було потім Брекситом. Я не втручаюсь права громадян Великої Британії обирати собі шляхи і інтеграції, але я кажу про те, що так чи інакше це було детерміновано, спровоковано путінськими такого роду речами. Ну, так само Лукашенко при Меркель починав, пам'ятаєте, тиснути через мігрантів на ту саму Польщу. Пам'ятаємо ці кейси, коли авіакомпанії і туристичні компанії вірбували людей в Сирії, вірбували людей в інших країнах, які з Туреччини перелітали в ту саму Білорусі, штурмували фактично ці кордони. Ну, Меркель вимушена була зателефонувати, тому що він же ж там, вона вибачалася, він же ж там, значить, керує цією країною. З ним ж треба говорити, а не з Тихановською або там з її чоловіком, який тоді знаходився в тюрмі. Ну, таким чином діє така річ. Треба прилітати до того, вважається, хто має можливості впливати на порядок денний. Зрозуміло, що Лукашенко невигідно те, що він там зараз розповідає, втручатися в війну безпосередньо, тому саме він дуже боявся того, що так воно могло бути. А після того, як були повністю заповнені всі шпиталі, коли вишвернули з-під Києва, значить, цими паралітиками, які там, значить, без кінцівок, але з холодильниками награбованими значить, на території Київщини, з обрубками рук, на яких висіли по 8-10 годинників, а з чемоданами жіночих трусів, які вони знімали в Ірпені і Бучі, не знаючи, що і на що їх вдягати, з електрочайниками, які вони ставили на вогонь, ці буряти. Це вони побачили. І тоді ця Вітівська і, значить, оця дивізія піхоти або 5-та бригада особого призначення в Мар'їногорці, я знаю цю ситуацію, да, вони перелякані були, що їх туди, значить, кинуть в Україну, і що тоді буде? Ну, їх перемололи би, і Лукашенко залишився без війська, як Пригожин, без перемолотих під Бахмутом своїх вагнерівців. Ну, приблизно таким чином ми взяли би в оборудку. А виріти його не можна. Пригожин там десь наверху чекає Лукашенко, а він там йому пояснить, очевидно, десь там в тих колах пекла, хто кому мав би вірити. І тому ми маємо розуміти, що це інтерв'ю, воно показує, є там, умовно кажучи, людина, яка десь так зараз десь може бути там на слуху, да? Можливо, треба з нею зробити інтерв'ю. Ну, пан Шустер зрозуміло, що, очевидно, мав вислуховувати цю параною, да? Але що поробиш? Заради грошей це можна зробити. Тим більше, що вони таке інтерв'ю робили і в Україні. Я маю на увазі, відповідаючи на ваше запитання, що Лукашенко не впливає на порядок денний війни Путіна з Україною і Заходом. Він дуже хотів би залишитися не просто таким собі терпілий, значить, і тим, який спочатку, значить, використовував це дуже, до речі, популярно тоді у нас, також на Житомирщині, на Чернігівщині, це покірний теля двох мам, все, тому що дососався він в цьому присіві, то тільки до одного. І він хотів би залишитися таким суб'єктним, дивіться, со мною говорять, я там, значить, не только Беларусь спас от війни, а от, смотрите, от, значить, ко мне там Кіт Келлог прилітає, у мене інтерв'ю беруть. Тому, значить, годовані свині все на користь, поки її не зарізали. Пане Валерію, дякую вам, дякую за такий детальний розбір, за вашу аналітику, за те, що ви приєдналися до нашого ефіру. Було цікаво, інформативно. Валерій Димов, політолог, був гостем цієї інформаційної години.